9 в Україні. Підсумовуємо головні новини ранку понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. 25 ворожих обстрілів зафіксували українські військові попередньої доби на Донбасі. Бойовики з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстрілювали Золоте, Мар'їнку, Павлопіль та Гнутове. По оборонцях Кримського найманці били з БМП. А поблизу Водяного ворог застосовував міномети 82-го калібру. Втрат серед українських військових немає. У 180 містах і селах Донбасу відтепер глушать російську пропаганду. Про це у Фейсбуці повідомила представник України в гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко. За її словами, у прифронтових населених пунктах транслювалися майже 20 російських телеканалів. Усіх їх тепер блокує система серпанок, яку розробили українські військові та волонтери. Окрім того, Україна знайшла спосіб перешкоджати ще й ворожим радіостанціям, зазначила Геращенко. Прокуратура Одеської області повідомила про підозру водієві, що спричинив ДТП, унаслідок якої загинули дві людини. Ще п'ятеро постраждали. Його звинувачують в порушенні правил безпеки дорожнього руху, що призвела до загибелі людей. Чи був кермувальник на підпитку або ж під дією наркотиків, встановлює експертиза, що вже зараз відомо слідству. Дивіться в сюжеті. Аварія сталася о 9-й вечора, практично у центрі Одеси, на Фонтанській дорозі. Автомобіль БМВ виїхав на перехрестя на заборонений червоний сигнал світлофора, зіткнувся зі Шкодою і потім вилетів на тротуар, де в цей момент на зупинці громадського транспорту перебували люди. Очевидці розповідають, БМВ рухався на великій швидкості, близько 100 кілометрів на годину. Зелений світ вже горів кілька секунд, прилітає машина. З протиповіжної сторони теж вже виїжджала машина на зелений світ, удари і... Это БМВ, как потом выяснилось, его откидывает, оно вот пролітає, збиває людей на пішохідному переході. Серед людей, які були на зупинці, двоє загинули. Це 55-річна жінка і 52-річний чоловік. Ще п'ятеро травмовані. У лікарні зараз лишаються двоє. Один потерпілий у тяжкому стані. Лікарі борються за його життя. Травматичний шок 3-4 ступені, множественне повреждення нижніх конечностей, травматична частична ампутація правого предплечья. Согласно даним статистики, висока летальність при таких повреждениях. Ім'я цього потерпілого поліція досі не встановила. Інший постраждалий – курсант військової академії. Хлопцеві 21 рік. У нього переломи обох гомілок. Він у військовому шпиталі. Одеська влада вже пообіцяла допомогти в лікуванні постраждалих і взяти на себе витрати на похорони загиблих. Я хочу сказати, і це согласовано з мером міста, зі сторони міста буде оказана, як завжди ми в таких випадках оказуємо матеріальну допомогу на захоронення. Сам водій БМВ дістав легкі травми. Перехожі ледь не влаштували над ним самосуд. Відомо, що це 27-річний Олег Семренко. Він постійний учасник незаконних автоперегонів, які влаштовують прямо на міських вулицях. У соцмережах дрифтер часто ділився ось таким відео з власною участю. Чи був Семеренко на підпитку або ж під дією наркотичних речовин, визначать результати експертизи, які будуть готові найближчими днями. Молодика вже взяли під варту і оголосили про підозру. Відкрито кримінальне провадження. Порушникові загрожує до 10 років ув'язнення. Ми підемо в суд для обрання дальнішої міри пресечення. На міри пресечення найжорстка буде. Це содержання під стражу на 2 місяці без права внесення залог. В одеській поліції також повідомили, посилять заходи боротьби з незаконними автоперегонами. До рейдів проти дрифтерів залучатимуть активістів, які вже зголосилися допомогти правоохоронцям. Катерина Срикова, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини телеканал Інтер. СБУ викрила хакерів, які викрадали гроші з банківських рахунків. Зловмисники змогли дістати дані клієнтів фінустанов із понад 20 країн. Потім за фальшивими платіжками виводили кошти з рахунків. Слідчі вже провели обшуки за місцем проживання кіберзлодіїв у Києві, Одесі та Чернівцях. І затримали організатора угруповання, вихідця з Близького Сходу, а також його спільника, який відповідав за технічне забезпечення. У Рівному змагалися поліцейські охорони з усієї України. Вони затримували озброєних правопорушників, долали смугу перешкод, стріляли і демонстрували навички екстремального водіння. Хто найспритніший, визначали 27 поліцейських загонів. На що здатні сучасні охоронці? Далі в сюжеті.
Загін поліції охорони прибув за викликом. За легендою, злочинці грабують житловий будинок. Копи застають їх на місці. Грабіжники озброєні і чинять опір. Одного поліцейського поранено. При осмотрі здання був ранений поліцейський, тобто я один із нарушителі був убит, вооружен, другий задержаний. Травма умовна, адже стріляли з пейнтбольних маркерів. Це чи не єдине, що відрізняє такі кадри від реальної роботи правоохоронця. Ніколи не чекаю, що може бути по приїзду на об'єкт. Змагаються поліцейські на території місцевого училища. Тут майже 80 правоохоронців з усіх регіонів України. У кожного загону своє завдання. І 0:25, час 0:47, спрацювала ОПС, магазин «Універсам». До умовного універсаму прибув загін зі столиці. На місці копам опираються два озброєних злочинці. Аби втекти, жбурляють димову шашку. При змозі втечі буде застосовано вогнепальна зброя. Всі на місці. За легендою, зловмисники поранили випадкового перехожого. Куля влучила у передпліччя. Завдання групи реагування – знешкодити правопорушників, врятувати життя потерпілому і при цьому уціліти самим. Одного з грабіжників під час операції ліквідували. Що безпосередньо була моя загроза життю, людина, даний злочинець був з вогнепальною зброєю, прийшлося відкрити нього вогонь. Здійснено статті 46 України, закон України про національну поліцію. За роботою поліцейських стежать судді, оцінюють правильність дій і за кожне порушення знімають бали. Правомірне застосування зброї, порушення заходів безпеки, що привело до нападу на працівника поліції, перебування на лінії вогню двічі. Ці змагання на Рівненщині вже 21-ші. І щоразу організатори готують для учасників нові завдання. В цьогорічних змаганнях що ми зробили? Максимально наблизились тактичні відпрацювання тактичних завдань до реалії сьогодення, що відбувається в містах. Це зараз вже умовні, так би сказати, злочинці озброєні, кажуть, до зубів. У них є взрив-пакети, у них є димові шашки, у них є імітація бойової зброї. Цього разу перемога дісталася рівненським правоохоронцям. Друге місце посіла столична поліція охорони. Третє – копи зі Львівщини. Катерина Сривкова, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер». Постріли з кулеметів, гармат і танка. Чути було напередодні поблизу Вінниці. Українські реконструктори відтворили події Другої світової на території колишньої ставки Гітлера в області. Матеріал Анастасії Старової звідти. Травень 45-го – кінець війни. Німецька армія програє і поступово відступає. Біля австрійського містечка Грац триває воєнна операція за участі радянських військ та союзників – Британії і Сполучених Штатів. Стрілянина не вщухає, є поранені. Лейтенант медичної служби США Алекс Джадсон в епіцентрі бойових дій. Займаюсь госпіталем, займаюсь раненими, перев'язую їх, приймаю в госпіталі нових поступаючих ранених. Ця кривава бійня – лише реконструкція в рамках міжнародного фестивалю «Жива історія» «Вервольф». Хочемо показати своє бачення історії іншим людям, показати її без прикрас і коментарів, для того, щоб ті, хто побачить військову історичну реконструкцію, змогли вкласти свою думку про ті події, які ми відтворюємо, щоб кожен міг задати собі питання, чому це відбувалося. Тут усе, як за часів Другої світової, військова форма, зброя і навіть техніка. Усе зібрано самотужки і максимально нагадує оригінал. Наша гордість – це амбуланс, наша медичка, перша в Україні відтворена реалістично, справжня швидка американської армії. Ми знаходимо це все або в Україні у вигляді уламків і відновлюємо, або в Європі. В Європі купуємо так само в вигляді уламків. Місце реконструкції теж історичне. Головна ставка Гітлера в Східній Європі – Вервольф. За часи війни її охороняли численні пересувні патрулі. З повітря захищали батареї зенітних гармат і винищувачі з Калинівського аеродрому. Реконструкторам це місце допомагає краще вжитися в роль. Надзвичайно цікаво. Показати людям, як жила армія Вермахта. Так живе кіно, яке ми тут здаємо. Ми намагаємося пережити, почувствовать і показати, як на самом деле це відбувалося. Наступного року фестивалю бути. Утім, що саме покажуть реконструктори, поки що таємниця. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини телеканал «Інтер», Вінницька область.
Цієї ночі іудеї всього світу зустріли 5579 рік. Наймасовіші гуляння відбулися традиційно в Україні, у місті Умань. Цього року на могилу рабина Цадика Нахмана приїхало понад 30 тисяч паломників-хасидів. Як вони готувалися і зустріли Новий рік, розповість Станіслав Кухарчук. Із піснями і танцями хасиди проводжають старий і зустрічають Новий рік. Цей спальний район української Умані зміг вмістити в себе понад 30 тисяч паломників зі всього світу. Його вже давно не впізнати. Кафе, готелі, синагоги і все заради кількох днів у вересні, коли іудеї святкують Рош Гашана. Зустріти Новий рік біля могили пророка Цадика Нахмана – своєрідний ритуал. У святого в молитві можна на весь рік попросити про добробут і успіх. Хоча й нині паломники у мирських радощах собі теж не відмовляють. Іноді навіть всупереч українським законам. На час святкування порядок в Умані пильнують 600 поліцейських і 20 ізраїльських. Вони тут своєрідний стримувальний фактор. Ми знаходимося, працюємо тут в формі ізраїльської поліції, як ви бачите. Вони нас бачать і не будуть робити серйозних проблем, тому що розуміють, що нам всю цю інформацію, всі ці дані передадуть, і ми передамо це в Ізраїль. Під час святкувань роботи додається не тільки у правоохоронців, а й у містян. На цей тиждень район паломництва перетворився на справжній ринок товарів і послуг. Пропонують все – від житла до транспортування валіз. Для того, щоб трохи заробити, Вадиму довелося підучити іврит та англійську. Він здає хасидам будинок. В середньому вартість оренди житла в районі паломництва – $300 з людини на добу. Але з кожним роком уманцям заробляти стає все складніше і складніше, запевняє хлопець. Знаєте, хасиди теж йдуть по своїм технологіям. Букінг, все інше. Вони замовляють так собі свої апартаменти. А от ми тут так, як вийде, заробляємо, можна так сказати. Ціни в доларах і на місцевому ринку тут торгують всі і всім. Останнім часом іудеї навіть почали тіснити уманських крамарів і створили їм гідну конкуренцію. Особливо популярні у паломників хутро і шапки. Скільки це? Це $20. $20 – це шапка. Шапка white. Новий рік в іудеїв наступає з появою першої зірки на небі. Торгівля закінчується, і паломники йдуть святкувати. Та гулянням на вулиці цієї ночі завадила страшенна злива. Та для хасидів це добрий знак. Американець Джо Хаймовець запевняє, головне не погода, а навколишня атмосфера. Яке найкраще місце в світі? Нью-Йорк. Ні, це найкраще в світі місце для святкування єврейського Нового року. Дякую, ви класні хлопці. Хай Бог благословляє кожну націю. Благословляє Нью-Йорк. Та найкраще місце у світі паломники за кілька днів перетворили на суцільний смітник. Щойно хасиди йдуть відпочивати, за роботу беруться уманські комунальники. Працюють у кілька змін, поспішають прибрати гори непотребу. Очень много загружено, приехало людей, люди приходится работать с 4 утра, только мусора. Пока людей мало, то начинаем работать. Гуляння хасидів триватиме до вівторка. Весь цей час веселитимуться, молитимуться та змиватимуть старі гріхи у навколишніх озерах. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. А на Київщині напередодні провели етнофестиваль «Дерево роду». Так у Бородянці святкували 95 років від дня створення району. А наша Юлія Касян із народних гулянь повернулася із репортажем. Урочистою ходою по головній вулиці Бородянки пройшли жителі 20 сіл району. В колоні представники влади, ветерани АТО, діячі культури, імениті спортсмени. Місцеві школярі з'єднали в одне – живе полотно 95 рушників, вишитих майстринями Бородянщини. Я народилася в Немішаєві. Все своє життя я і навчалась там, і в садочок ходила, і зараз тренуюсь теж на базі Немішаєвського агротехнічного коледжу. В принципі, все своє життя я провела в Немішаєві. Чесно, не знаю, як описати свої почуття до району, але так, я люблю. Ми зібрали всіх тих людей, хто долучався все життя, своє працювати життя до розвитку нашого району. Ми показали, що ми всі разом, ми хочемо наш край розбудовувати, щоб він був
найкращим. Кожна сільська рада демонструвала на святі свій куточок гостинності. Там селяни вихвалялись здобутками цьогорічного врожаю та частували публіку традиційними українськими смаколиками. Це зближує людей, люди всі сміються, всі робляться добріші. Кожна громада, кожна сільська рада виставила свою палатку, показали все те, що в них є найкраще в їхній громаді. Я вважаю, це цікаво. Показати своє і побачити те, що є у інших. Під час святкування з волосся бородянських дівчат заплели одну велетенську косу єднання. А ще кожен охочий мав змогу долучитися до флешмобу зліплення вареників. Дуже цікаво було, я зліпила десь, може, 3. Дома ліпила, звичайно, але тут, звичайно, нічого важкого немає, якщо ти вмієш їх ліпити. Місцеві умільці демонстрували свої творчі доробки з декоративно-прикладного мистецтва. Розважали публіку, виступи народних колективів, на головній сцені влаштували театралізоване дійство. Юлія Касян, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. У Житомирі до Дня міста влаштували напівмарафон. У ньому взяли участь понад 3000 бігунів. Долали дистанції в 3, 10 та 21 кілометр. Для дітей були окремі забіги на 300 метрів та 1 кілометр. До учасників долучився і міністр регіонального розвитку Геннадій Зубко. Він наголосив на важливості розвитку спорту в Україні. Коли виховується в громаді спортсмени, це заряджає практично всю Україну. І для нас важливо, щоб вся Україна сьогодні прагнула в своєму стратегії розвитку мати таку велику частину, як спорт. На півдні Південно-Африканської Республіки випав сніг. Регіон накрив холодний фронт і спричинив незвичні для цієї місцевості опади. Відео і фото місцеві жителі викладають в соцмережах. Роблять світлини на білому тлі та ліплять сніговиків. У білому полоні опинилися і жителі саванни, слони та жирафи. Через снігопади в регіоні перекрили частину доріг. Десятки гектарів лісу вигоріло в американському штаті Каліфорнія за останні кілька днів. Пожежники досі намагаються приборкати полум'я в каньйоні вздовж річки Сакраменто. Вогонь впритул наблизився до міжрегіональної траси. Частину шляху перекрили. Рятувальники гасять займання лише із землі, без допомоги повітряної техніки. Густий дим погіршує видимість для пілотів. Пожежа загрожує 300 житловим будинкам. Уперше лондонський тиждень моди пройде без одежин з хутра. Про рішення заборонити натуральне хутро оголосив британський модний дім. Ще раніше всесвітньо відомі бренди відмовилися від цього матеріалу у своїх колекціях. Тиждень моди триватиме в британській столиці з 14 по 18 вересня. Одягайтеся сьогодні тепло, бо на дворі вже справжня осінь. Наступний випуск новин із Ольгою Бондарчук дивіться о 12:00. А я кажу вам до завтра.